Навчатися у теплі. Вже близько 10 років у ковальських школах та садочках поступово замінюють старі дерев'яні вікна на нові, енергоефективні. Починали це все батьки учнів за власні кошти. Допомагав міський бюджет, потім доєднався народний депутат Степан Івахів зі своїм благодійним фондом. А з 2016 року місто отримує субвенцію соцекономрозвитку саме на ці цілі. І, до речі, з 2016 року Коваль отримав вже 20 мільйонів, більше ніж 20 мільйонів гривень. Плани амбітні. Нові енергоефективні вікна у всіх навчальних закладах Коваля. До слова, і цьогоріч місто отримало 10 мільйонів від держави. Усі гроші спрямували на заміну вікон. У цілому за 5 років вдалося замінити конструкції у всіх місцевих садочках та у 5 невеликих школах. Та на цьому не все. Залишилися школи, де навчаються 1000 і більше дітей. Одна з них – 11-та. Тут якраз роботи у розпалі. Але ще по школі на сьогодні було 124 вікна, вже вони завезені зараз, і працівники працюють другий тиждень, вставляють ці вікна. На даний час замінено вже більше 30 вікон. Результат, ділиться директорка, помітили одразу. Як тільки у школі почали замінювати дерев'яні вікна, стало значно тепліше. Хоча на коридорах ще трошки холодновато, тому що саме зараз коридори, атлетзала, вікна міняють. Але в класах, де помінені вікна, на сходинкових маршах, відразу діти і працівники відчули, що набагато тепліше, і ми за це досить вдячні. Шкіл тисячників у місті аж 6. У кожній з них більше 200 віконних конструкцій. Відповідно, коштів на їх заміну потрібно чимало. Просто ціни зростають набагато швидше, ніж нам дають гроші. І тому ми плануємо звертатися до наших депутатів міської ради з пропозицією виділити кошти з міського бюджету для того, щоб завершити процес заміни старих вікон. Ну, насправді міський бюджет може собі це дозволити. За попередніми підрахунками, аби повністю завершити процес, потрібно трохи більше 4 мільйонів гривень. Днями відбулася сесія Ковальської міської ради, і депутати підтримали ініціативу. Тож гроші виділять, і вже наступному році усі школи міста матимуть сучасні енергоощадні вікна. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12-й канал.